Реальна зарплата депутата. Чи лукавлять кандидати, коли кажуть, що йдуть до Верховної Ради змінювати країну? На що може розраховувати людина, яка заради крісла в парламенті відмовилася від успішної кар'єри? Сьогодні порахували заробітки чесних депутатів і дізналися, якими сумами їх можуть підкупити менш порядні колеги. Вони кажуть, що йдуть до Верховної Ради змінити країну. Вони кажуть, що будуть чесними та порядними, на відміну від попередників. Уявімо, ми їм повірили. Але чи може чесний депутат вижити на одну зарплату? Та які спокуси чатують на нього за цими стінами? Зарплата депутата від 20 до 40 тисяч гривень. Сума залежить від стажу, посаду у фракції та в комітеті. Ще стільки ж нардеп щомісяця отримує на представницькі витрати. Та в Раді це називають просто другою зарплатою, бо житло, зв'язок, кабінет, транспорт та ще багато чого держава оплачує народному обранцю і так. Оплата ця на депутатську діяльність, пояснення їй нема. Вона – це просто додаткова, окрема зарплата депутатам, і всі прекрасно це розуміють. Тарас Чорновіл, депутат 4 скликань, парламентську кухню знає дуже добре. Розповів в програмі «Сьогодні». Ті з нардепів, кому бракує 2 зарплат, привласнюють гроші на оренду житла і маніпулюють платнею помічників. Депутат має право на 31 асистента, на 4 із них гроші надає Верховна Рада. А от розподіляє ці кошти він сам. Ти даєш одній людині повний фонд заробітної плати, але з тим, що вона отримує реально з того третину. Таким чином, чесно і не дуже, за місяць депутат може заробляти до 100 тисяч гривень, але це лише виплати з бюджету. Декому ще доплачує фракція. Депутати-бізнесмени діляться з тими, хто тягне на собі законотворчу та партійну роботу. Тим людям, які ходять по ефірам, представляють позицію фракції, відбивають її від цього бруду, бо яких в більшості фракціях щось ще доплачують за рахунок ключових спонсорів цієї політичної сили. Зараз переважно мова йде про суму в 5 тисяч доларів на місяць для ключових спікерів. А були періоди, коли економіка була багатша, всі були багатші, тоді могло йти і при 20, і при 30 тисяч. Депутати-політики – лише частина парламенту. Інші ж ховаються там за недоторканністю, лобіюють інтереси бізнесу, спрямовують куди треба бюджетні кошти. І там уже йдеться про зовсім інші суми. Все, що ти там міг відкласти за всі 5 чи 10 років свого депутатства, це було пару процентів від вдалого переходу по фракціях, від дуже вдалого голосування, від вдалої підтримки чиєїсь ініціативи чи чиєїсь кандидатури. Та потрапити до Ради не означає автоматично опинитися в Бога за пазухою. Працювати ліктями доведеться і там. Оця структурованість, коаліція – це так звані машини для голосування. Тому, як правило, беруть гроші лідери фракцій. А депутати рядові, як і в армії, дідовщина, де є діди, є салабони. Нині партія, яка наймовірніше формуватиме коаліцію, обіцяє зняти депутатську недоторканність і побороти кнопкодавство. А вже наступну раду обиратимуть за відкритими списками. Тож є шанс, що найближчі 5 років поламають усталені порядки в українському парламенті. Сергій Никифоров, Олександр Скиба, Валерій Савицький. Сьогодні канал «Україна».